Побутує такий вираз – має шерсть, хай собі й гріється. Тому, мабуть, іноді мало хто замислюється над тим, що взимку собаці має бути сухо, без протягів і, безумовно, тепло. Багатьом із власників собак і на думку не спадає зайвий раз утеплити будку, зробити ширмочку на отворі входу, аби тепло утримувалося всередині. Пес та й минулу зиму мерз, проте вижив, та й цієї зими нічого не буде йому, говорять недбалі господарі. Прикро, що переконати їх практично неможливо, хіба що зняти кожуха на морозі, залишити на ніч у тій же будці. А от безпритульній собаці ще гірше, у неї і будки немає. Зараз підуть холода і є в нас в основному, навіть оці от безпритульні тварини, вони ж не всі з довгим ворсом. Є гладкошерстні тварини. Така тварина просто-напросто загине. Вона, в неї починається артрит, артроз. Ну, артрит, артрози – це воно поступово. А буває, що просто від переохолодження. Просто от вечором вона заснула, а рано вона вже не проснулася. Як ви вважаєте, все-таки, якщо цю собачку прикормили біля багатоповерхівки і вона там вже живе понад скільки-то років, як психологічно можна було б настроїти людей на те, що їй потрібен теплий закуток? Ви знаєте, отут ми з вами вже і говорили за це, і не говорили. Коли ми говоримо за якесь приватне подвір'я, то це да. А коли ми говоримо за багатоповерхівку, різні де да, різні думки, існують такі правила общежиття. І от одна людина за, одна проти. Чого вона проти? Вона не положено. Да, не положено, чи мене там вкусили. Хоча дуже рідко, я вам скажу, ці собаки кусають. Вони не нападають на тих людей, де вони їдять. Це все неправда. Я, наприклад, знаю... Яка годує, не покусана. Не покусана ніколи. От скажіть, багато волонтерів покусано? Ні. Скажіть, от я 26 років працюю з собаками, я кожен день щупаю 30 хворих тварин, я не я ж, бачите, я до сих пор ходжу живий, пишу руками, я не покусаний. Да. Тварина відчуває, коли їй роблять добро, коли їй дають кусочок хліба, коли їй дають куточок, де вона може переспати. Я думаю, що просто людська сама має бути, людське відношення. Ну хай вона вже під батареєю той зігріється. Ну невже це така проблема? Ми маємо мати трошки бути людянішими, зглядатись на ці очі, в яких є сльози. От кажуть, тварини не плачуть. Неправда, тварини плачуть. Подивіться на очі собаки, яка хвора. Чи подивіться на очі собаки, в якої вбили її дітей. Там отакі сльози. А цим двіртер'єрам все ж таки пощастило. У них біля багатоповерхівок старенькі, але все ж таки будочки. І є кому опікуватися. Недоїдки іноді з'являються у порожній мисочці. А от про якісь собачі смаколики залишається лише мріяти. Вони ласувати не звикли, проте домівка їх все ж таки тут. І щира подяка за те, що прихистили. Дворова собачка добре знає, хто свій і приласкає, а за ким навіть у слід не варто подивитися, образить. Розумниця наша, так лагідно, багато хто називає її тут. Кліпса у вусі свідчить, що перенесла непросту операцію і вистраждала своє право на життя. А цей двір – її територія, і вона вірно служить мешканцям багатоповерхівки. Якщо ви бачите безпритульних собачок, які бігають нещасно, вона кушати хоче, є нігде пригрітися, є нігде укритися, будь ласка, не залишайтесь безразличними к їх судьбі. Во дворах ставте будочки, питайтесь її покормити лишній раз. Ведь вони собаки, вони по своїй природі створені для того, щоб жити з людьми. Это не дикие животные, они живут с людьми, они доверяют людям, они любят людей, они готовы идти за бомжом, за алкоголиком, за больным, за богатым, за бедным, за кем угодно. За любым, кто ее приласкает, да, за любым. И поэтому, люди, относитесь к ним бережливо. Берегите наших братьев, наших меньших.